І відчув удар, такий тупий удар. Ну, нараз потеряв свідомість на декілька секунд буквально. От. І в той же час бачу, що мене об'їжджає велосипед. Молода людина у жилеті, такий жилет, як ми дорожники. Об'їхав мене і дивлюся, він ховає це біту, дерев'яну біту під це. Поникив на мене і поїхав. Ну, я малося замешкав, тому що було запомнено в очах. У мене ж пістолет собі травматичний, я хотів його примінити. Але так як він швидкості віддаляв, і там поруч люди працювали, я вже не міг примінити зброю. На ґрунті того, що я займаюся громадською журналістською діяльністю, є публікації, є звернення по міліції, по прокуратурі, є по контрабанді товарів, тобто ми діємо так в різних людських напрямках. От. Так що я бачу, що десь ми комусь перейшли дорогу, так би мовити, в кавичках. От. І це є заказною. Зараз говорити про діяльність нашої міліції взагалі по Україні, а в нас, безперечно, по Виноградському району, про їхню фаховість тяжко говорити, тому що ну, ми, активісти, по наших заявах порушено 20 кримінальних проваджень по різних напрямках. І вони всі стоять. Ніхто нічого не працює.